160 дітей вранці шикуються на стадіоні університету безпеки життєдіяльності у Львові. Усі вони – учасники тематичних гуртків у своїх містах. Сюди приїхали вчитись далі. Після офіційного відкриття учасникам табору показали, що і як робити під час надзвичайних ситуацій, зокрема у випадку пожежі, а так ліквідовували умовне хімічне та радіаційне забруднення. У деяких показових виступах брали участь і старші школярі, зокрема піднімались на будівлю, в якій імітували вибух. Ми піднялися швидко наверх, мали надати першу домедичну допомогу і транспортувати постраждалих вниз. Нас цього навчають у школах безпеки, це йде керівники наші, навчають тренера. Ну, як ми приїжджаємо, наприклад, на змагання, у нас є багато друзів, які також можуть навчити нас. Це різні команди, різні люди з різних команд. Ми один одного беремо всякий досвід різний. Валерія демонструє, як надавати домедичну допомогу. Старшокласниця уже обрала майбутню професію саме після участі у такому таборі. Вона буде рятувальницею. В школі безпеці я вже 5 років. Насправді професія рятувальника – це дуже класно. Я зараз навчаюся в 11 класі і планую в наступному році вже сюди переїхати. Саме в цей університет. Усі заняття в таборі відбуватимуться у формі ігор, тренінгів та майстер-класів. Також команди з різних областей змагатимуться між собою. Ми в рамках цього табору маємо на меті навчити дітей поводитися в надзвичайних ситуаціях, в різних екстремальних ситуаціях природного техногенного характеру, в умовах пожежі, на водній акваторії, в умовах природного середовища, тому що в житті трапляється дуже багато ситуацій, з яких можна вийти вміючи, знаючи. Триватиме табір рятувальник 7 днів. Сьогодні діти поїдуть на Жовківщину, саме там і відбуватимуться навчання. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.